Двоє загиблих, 30 поранених, троє з них у важкому стані та ще четверо зниклих безвісти. Серед травмованих є діти. Такі наслідки удару росіян по Дніпру. Окупанти атакували медзаклад, де знаходилась філія швидкої допомоги та лікували людей із психічними хворобами. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів медустанови. Триповерхівка частково зруйнована. Наразі шукають 3 лікарів. За попередньою інформацією, вони не були під завалами, але на зв'язок так і не вийшли. Про масовану атаку міста Ізюм шахедами повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. З початку повномасштабного вторгнення це наймасованіший удар іранськими дронами. Постраждали підприємства, цивільна інфраструктура та зруйнована школа. Позаду мене зруйнована школа, наш цивільний об'єкт, жодного відношення, як ви розумієте, до військової інфраструктури цей заклад освіти не мав. Так само пошкоджені приватні будинки, ще кілька приватних та цивільних, власне кажучи, будівель по місту Ізюму. Ворогу замало було тих звірств, які він накоїв тут під час окупації, а це майже 1000 закатованих і вбитих наших цивільних людей. Він продовжує терор нашого місцевого населення. Росія не припиняє знищувати українські населені пункти. На містечко Нью-Йорк на Донеччині росіяни скинули бомбу ФАП-250. Внаслідок цього постраждала одна людина, пошкоджено 3 багатоповерхівки, ясла, амбулаторію, кінозал та спортзал. Щодня від російських обстрілів страждає Костянтинівка. З другої половини дня окупанти продовжують бити по місту артилерією. Відомо уже про 4 поранених.